Вітаю усіх в ефірі програми «Один на один». Сьогоднішній наш випуск присвячений 69-й річниці з моменту створення Української повстанської армії. Цієї нагоди в студію завітали наші гості, голова Рівненського обласного братства вояків УПА Олексій Мануйлик і голова Рівненського міського братства вояків УПА Анатолій Чернюк. Отож, розпочнемо, напевно, нашу розмову з того, згадайте, які трошки ті часи, коли ви тільки потрапили до цієї армії, як це було, якими були тоді ви, і якою виглядала та армія, про яку зараз уже стільки легенд складено? За панської Польщі в 15 років я вступив у молодіжно-юнацьку організацію ОУН. І вже тоді ми працювали, вивчали історію, вивчали літературу, все українське. Коли розпочалась війна, я хочу зараз пригадати, як утворилась перша сотня УПА в Хлєванському районі. Це було якраз на Покрову 14 жовтня 42-го року. І Юлампик Стапницький приніс у церкву прапор жовто-синій, його посвятили, і де-то у 2 години ночі на городищі були вистроєна ця сотня, було зібрано багато молодежі з Більова, з Кобилиш, з Дікова, Старожукова. Вручав це знам'я бусел Яків. І ще був один чоловік, я його не знаю. Пізніше, вже з городища, ми пройшли строєм з піснями по Білівському селі, щоб підняти дух у нашого народу. Співали пісню «І знову хмари потемніли, а змора йде туман. Скажи, скажи, що ти задумав, скажи наш атаман». І багато повстанських пісень. Ми пройшли Більовом, люди виходили на вулицю і вітали нас. Всі махали, дуже раді. На другий день були розговори, що не журімося, вже створена Українська повстанча армія. Це була сотня Сергія Качинського. От як вона створилась, я зараз вам коротенько розповім. Сергій Качинський, будучи військовим референтом північно-західних земель, він у Клєвані, в Клєванському замку, в 41-му році була створена підстаршинська вишкольна школа. Вона пробула 2 місяці, її німці закрили. Але ж оці кадри вже залишились. І коли будував, утворив сотню Сергій Качинський, він узяв оцих хлопців всіх у свою сотню. Ми пройшли строєм аж по долинах і через ліс на Кобилищі. Пройшли Кобилищами, хутор був. І люди дуже на другий день говорили, що є защита. Тому що німці почали розстрілювати людей, палити села і міста. Все це треба було захистити. З одної сторони було нашествіє. Це коли Червона армія відступила, у лісах залишилось багато червоноармійців. І їм треба була їжа. Вони ходили по хатах, на полісці грабували людей. І от якраз Тарас Бульба, Боровець, створив Поліську Січ, яка пересікла оцю дорогу грабежу. Він заборонив ходити і грабити людей. А от ви поясніть трошки тоді, от як взагалі формувалися запаси продовольства, всього іншого? Ну, все-таки в умовах партизанки ви ж там не мали змогу там обробляти щось. За 2 неділі на Волині і Поліссі була створена громадська
організація або ж селянська адміністрація. Тут були станичний, господарчий, військовий референт, служба безпеки. І от снабжали армію УПА господарчі. Вони заготовляли харчі і кормили цю ж армію. Тому що без піддержки людей армія не существувала. В армії була дисципліна, був порядок, була взаємна виручка, помагав один другому. Якщо поранять в бою нашого товариша, не жаліючи, знімали одежу, рвали сорочку і замотували рани. От така була піддержка. Любив один другого. Взаємопідтримка. Ну, я ще хотів би дати змогу пану Анатолію також щось згадати про ті часи. Ну, згадати такі часи, що у 45-му році після війни, 20 вересня, мені мати дає поручення, бо мій брат в 27-му року служив у УПА. І мені в кашкет кладе записку і занести в ліс до такого-то дуба. І там брат прийде і забере. І от при ходьбі мене НКВД ловить і везе в район, туди напитки. Це мені було 7 років. І як розмову з вами вели? Вели таку розмову, з якого ти села, а записку знайшли. У кашкеті мати зашила, знайшли. Ну, як хтось доложив, що таке і таке. І от визивають, я сказав, з якого я села, били дуже крепко. І визивали матір і питають, це ваш син? Мати каже, да. О. То якщо ваш старший син прийде з повинною з лісу, то ми вам цього випустимо. А якщо і тому простимо. Так Сталін казав, з повинною, хто прийде, то прощаю. І брат з'явився, і мене випустили, а йому дали 25 років сталінських таборів смерті. Але він до кінця не добув, бо Сталін помер, і була амністія. І в 44-му році на Різдво 7 січня повстанці десь застрелили двох німців. Вони двигались із Великої Супи на Малу. І 7 січня окружають наше село німці, і всі криші були криті соломою і уніштажають село. Одна тільки осталась молочарня. То 7 січня. А вже 2 лютого німців із Рівного освобождають. От такий бій. І так, як вже останній час всякі історики кругом по селах їздили і сказали, що ще я такий є. І мене знайшли в Рівному, і мене вибрали головою міського братства вояків УПА. Хотілося б ще от запитати, от про сам побут в партизанці, от коли сиділи у лісі, як спливали будні ваші? Не завжди ж там битися доводилося. От як там в тих країнах? Лісі, як в армії, все було розписано по годинах. Були заняття, була релігійна тема, була вишкільна тема історії і так далі. Вояки не сиділи, вони з ними займалися кожну годину. І обід був обід встановлений, там сніданок, вечеря, все це розписано, як у армії, іначе воно не могло бути. Далі ходити в села, просити їсти хліба, там категорично заборонено було. І я вам розкажу такий один случай, що коли пішов вояк і приніс буханку хліба, це було в Житомирській області. І розрізали, почали їсти цей хліб. Прийшов командир, говорить,
де ти взяв хліба? Він би його розстріляв. Приведи ту жінку, яка тобі дала цей хліб. І він мусив йти, знайти ту жінку, привів її, жінка сказала, що я йому дала цю хлібину. Значить, це була строга дисципліна, не можна було ходити, відлучатись і так далі. Шановні мої побратими, я сьогодні прийшов сюди, щоб поздравити вас 69-ю річницею створення УПА, святою покровою, яка своїм покровом покривала вояків УПА і козаків. Здоров'я вам, щастя, спокою у вашому житті, щоб ви ще жили, тому що ми ще потрібні для молодежі. Молодеж цікавиться нашою боротьбою, тому що УПА продовжило віковічну боротьбу наших предків за незалежність української держави. Ну, не залишається нічого іншого, я також приєднуюсь до цих привітань, одначе ще час розмови наш далеко не сплив, і хотілося б підняти от таке от непросте питання. От коли 14 жовтня там відбувається марш УПА у Києві, виходить дуже багато людей підтримати ветеранів Української повстанської армії. Ну, разом з тим виходять такі противники, очевидь, там прихильники різних лівих партій, які от закидають воякам УПА, що вони, мовляв, воювали з червоними партизанами, з Гітлером не воювали. Давайте якось спростуємо трошки це. Розкажіть про бойові дії, які на теренах нашої області відбувалися. Розкажу про таке. Це написано в моїй книзі. У травні місяці 43-го року на Радоховських хуторах був бій із німцями. Я був зв'язковим і отримав вказівку, що там стояла сотня тільки сформована Гамалії, попередити, що буде напад. І я сів на коня і поїхав на Радоховські хутора, то вже бій кипів, вже німці кричали «здавайся, здавайся» і так далі. Але я підійшов, де була наші лежали окопи, і був убитий з Старожукова Андронь Карпуха. Кулемет лежав без діла, і ці хлопці знали мене добре і почали гукати «лягай до кулемета». Я ліг до кулемета і шукаю, не можу знайти диска з патронами. І тоді я знайшов диск з патронами, зарядив дьохтяра, і вже німці йшли з собаками, дав чергу по німцям. Німці почали кричати «цурик, цурик, цурик», і якраз вже на цей, бо був фланг оголений, не було вояків. Оце було з німцями. Ми там здобули 125 крисів, 7 кулеметів, і загинуло багато німців там. Німці, які залишились, повтікали звідти, і все. Оце була перша перемога над німцями. Більшість воювали з німцями. Наше село теж було спалене. І батюшка всією сім'єю теж був розстріляний. А чому був розстріляний? Показали, що якоби на кладбищі похоронені убиті вояки УПА пішли. І за те, що він їх хоронив, розстріляли усю сім'ю. Пане Анатолію, доводилося в таких боях приймати участь? Не доводилось, бо мені було 7 років. Тобто... Не доводилось. Ясно. Ще постає таке от питання. Пам'ятник Бульбі Боровцю, визначеному провіднику армії УПА, Волинська Січ, от давно вже кажуть, що його мають намір встановити, в нас в місті вже закладений освячений камінь, ну, так чи інакше, ще цього не відбулося. Ви якось стежите за ситуацією? Я хочу сказати таке, коли був живий Василь Михайлович Червоній, і він безпокоївся і дбав за оці всі пам'ятники. У області побудовано 170 пам'ятників, 7 каплиць,
і 7 пам'ятників побудовано у Хмельницькій області. І от якраз Василь Михайлович, це його заслуга, це його заслуга, то, що Боровцю положений камінь, було виділено 700 тисяч на побудову цього каменя, пам'ятника Тарасу Бульбі Боровцю, першому отаману на Рівненщині. Він цього заслуговує, тому що людська пам'ять пам'ятає своїх героїв. Таким героєм був і Тарас Бульба Боровець, Степан Бандера, Роман Шухевич, Андрій Мельник. Всі вони боролись за незалежну українську державу. До сих пір цей пам'ятник не побудований. Не побудоване приміщення в Гутвині, де був штаб. Там побудований пам'ятник, але приміщення те, щоб побудувати, де знаходив штаб, і розмістити там музей, зібрати фотографії, документи, до цих пір нічого не зроблено. Хоча я кожен рік пишу в обласну раду, в міську раду, щоб побудували пам'ятник Тарасу Бульбі Боровцю і добудували той пам'ятник. Слава Богу, що в нас будується пам'ятник у Гурбах. От. Розкажіть ще, от, чим зараз займається організація, планується... Тобто братство, яке в УПА, планується випуск ще якихось книг, ви зустрічаєтесь з молоддю десь, тобто, от, значить, я розкажу так, що ми займаємось більшість схороною і упорядкування пам'ятників, могил загиблих вояків УПА. І от я у серпні-вересні їздив по районах, по цих селах і так далі. У нас є дуже хороше, ми часто говоримо, але не знаємо, що це не українська влада. А я вам скажу, що Радивілові, голова Ради, це дуже хороша людина, українець. Дальше, у Млинові жінка, міська, міський голова Млинова, дуже хороша людина. У Полиці, у всіх селах, у Млинові є знаходити з ними спільну мову таких голів, котрі дійсно, і от взяти голову Костопільської адміністрації, це золота людина. Він допомагає і воякам УПА, і знедоленим всім допомагає. І як не можна дружити з такими людьми. Ми дружимо з такими людьми. От. А наскільки взагалі контакти з молоддю, з молодим поколінням ведуться? Ну, я ж думаю, це важливо там передати пам'ять про українську повстанську армію. Молоде покоління дуже цікавиться вояками УПА. Ми виступаємо в інститутах, виступаємо в школах, розповідаємо. Вони багато задають всяких питань. Значить, як сформувалась УПА? От все те, що було, ми потрібні ще для цієї молодої еліти. Це люди, які народяться, це буде зовсім другі люди будуть. Вони будуть любити Україну і все. Але, на жаль, до цих пір на державному рівні не визнані вояки УПА, що вони воювали за Україну. Хоча сам президент бувший Ющенко написав наказ, і цей наказ так і остався мертвим грузом. А ви вважаєте, от визнання вояків ОУН УПА воюючою стороною, це важливо, ну, чи суто як такий акт історичної справедливості, чи це от якийсь могло поліпшення принести тим ветеранам, які ще до цих пір живі? Я думаю, що це для історичної, для історії потрібно. То, що все пишуть, а от в історії, видана історія Заранова, трохи було, що то про УПА, зараз все повикидали. Нема нічого. Що як такого УПА не було. І задають питання, чи було створене УПА. Так як мені один голова
районної ради і задає таке питання. Скажіть, будь ласка, а хто такий Тарас Чупринка? Я засміявся. Людина 50 років не знає Тараса Чупринку. Написане вже тома скільки, що це був головнокомандуючий Роман Шухевич. Це його псевдо було. І багато. Треба, щоб було визнане. Нам не важне, ці гроші не треба. Те, що ми вже прожили вік без цих грошей. Нам треба, щоб ми були в історії, що дійсно вояки УПА воювали за незалежну самостійну українську державу. Ну, розкажіть, що давайте торкнемося такого питання. От по черзі і пан Анатолій, і пан Олексій. В області, в місті скільки ще залишилося живих ветеранів ОУН УПА? І як, наскільки часто ви з ними контактуєте? Навіть до 100 яким чоловік чином? Є. Значить, усього по області ще є членів дето до 1300 чоловік. Остальні, і то вже вони немочні, вже не можуть ходити. Ну, вже люди після 80 років, що вже 84, вже ті, що приймали участь, 84-85 років. От. Мені вже 85-й рік. От скільки я можу жити, вже доходить до кінця. І тому ми зараз співпрацюємо з молоддю. До нас приїжджають з Києва хлопці, такі дуже патріотичні. Вони привозять нам і літературу, все привозять. І от ми з ними спілкуємось, ми з ними ведемо розмову. От вони говорять, що треба дето поїхати, зробити що-то таке. Ми слухаємо, їдемо з ними, показуємо їм ті місця, де були бої, які були бої з німцями, де заховані ці загиблі вояки і так далі. А в міській організації? В міській організації 83. 83 чоловіки. Чоловіки, так. І от у мене є такі два, як би сказати, повстанці. Один з 18-го року живе в Басовпуті, 172-й будинок, повстанський Володимир Євстахович. І один із 10-го року ще є. 10-го року. А так, теж 85. 101 рік? 101 рік. Уже ми торік відмічали 100. От цікаво, в принципі, коли змагалися за незалежність України, от тоді ще в ті бурхливі роки, напевно, дуже мріяли, як воно буде. І от спілкуєтеся зараз з членами ваших братств. От як вони взагалі вважають, що дожили до своєї мрії? Чи не дожили так, як хотіли. Не таку Україну вони хотіли. Вони тоді не шукали мільйони і геройства. Вони добивалися єдинственного, щоб була незалежна Україна для українців. А зараз, як ви самі бачите, що відклоняють там, відклоняють із цими пам'ятниками. І це у нас буде завтра на Дубинській 27, будемо вручати їх по пару рублів, що міська рада виділила, примерно, небудь по 100 гривень. І якісь праніки дадуть завтра на Дубинській 27. Я подав списка на 30 людей, на 30. А трьох вичеркнули, то буде 27. А які ще заходи заплановані на відзначення 69-ї річниці? Ну, такі заходи, що на 8.30 у Покровський собор всі збираємось, всі. А після служби 11.45 маршом будемо двигатися до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. І там буде мітинг, і буде служба наших владик. От мечать таки будемо. І потім там далі розписано для молодіжі, в парку Шевченка будуть збиратися і так.
Ну, і вже майже, підказують мені, сплив час нашого ефіру. Через те, от пан Олексій вже почав цю тему, ще можна звернутися, привітати з 69-ю річницею створення УПА, от всіх до цього причетних і просто небайдужих українців, будь ласка. Мені чи Олексію? Давайте з вас поїмо. Ага. Ну, вітаю всіх ветеранів, учасників бойових дій УПА із святом Покрови і желаю здоров'я і всього найкращого, і щоб нам дочекати 70-ї річниці, на другий рік у цей час, і зустрітися в цій студії. І всього найкращого. Олексію, що ще додасте, чи ви все сказали? Олексій, пару слів. Ну, я вже поздравив. Я вже вітаю теж. Всіх я вітав 69-ї річниці Святої Покрови. Щастя, здоров'я вам, всього самого найкращого. І щоб ми дожили до 70 років створення Української повстанчої армії. А я думаю, що ми доживемо. Ну, я також приєднуюсь до всіх привітань. І нагадую, що гостями студії сьогодні були голова Рівненського обласного братства вояків УПА Олексій Мануйлик і голова Рівненського міського братства УПА Анатолій Чернюк. Рекомендую вам і надалі залишатися з РТБ. Поки ж я кажу вам до зустрічі.